Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мене. Читайте, згадуйте мене. Так писав Леонід Іванович Глібов ще понад 100 років тому. Сьогодні байки Глібова також актуальні. Саме тому громадська організація «Веселка ТВ» за підтримки Українського культурного фонду реалізує культурно-мистецький проект «Байки.UA. Діти для дітей». Метою нашого проєкту є створення якісних дитячих українських аудіокниг за добіркою кращих байок українського письменника, видатного українського письменника Леоніда Глібова. І цінність аудіокниг є в тому, що вони є цікавими, зрозумілими саме дитячій аудиторії. А ексклюзивом проєкту є те, що твори начитують не диктори та відомі актори, а саме діти різних вікових категорій, зокрема діти-переселенці зі сходу України. Найменші учасниці проєкту 6 рочків, а найстаршим 14 років. Хочу зазначити, що наш проєкт реалізується за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт». І дуже сподіваємося, що наш продукт буде саме інноваційним і конкурентоспроможним. В цьому році тільки на нашу програму подалося більше 500 різноманітних проєктів. Усього Український культурний фонд отримав більше 2000 заявок на усі 6 програм, які на даний момент у нас функціонують. Підтримано в рамках нашої програми 103 проєкти. Конкретно у нашій програмі ми підтримуємо і видання книг, і створення аудіокниг, такі як у вас в проєкті, так відбуваються. Особисто я байки люблю, але я їх читала, а у вас вже є можливість їх почути. Тому це чудово, і що ви робите такі проєкти, це також чудово. Байкам Глібова вже більше ніж 150 років, але й сьогодні вони не втрачають своєї актуальності. Ці байки були сучасними для того часу, і вони сучасні і для нас зараз. Дуже сучасні, тому що міняється, скажімо, тоді не було фонів, а зараз є айфони, але людські відносини нікуди не діваються. Любов, ненависть, неповага, повага і так далі, нікуди не ділися. Вони існують між людьми, і тому все, про що сміявся або над чим сміявся Глібов, я думаю, сучасне і зараз. Ну, на мою думку, байки – це один із найскладніших жанрів. Тому що, коли читаєш байку, не можна її читати буквально, так, як вона написана. Обов'язково треба проаналізувати, що мається на увазі, і коли ти читаєш байку, треба трошки відсторонюватись, якби розказувати історію від себе, своїм відношенням до цієї історії. Тобто трошки так іронічно треба розказувати. Це доволі складно, як і взагалі іронія в цілому. Тому що це властивість аналізувати, думати і через свою індивідуальність пропускати матеріал. Робота над проєктом тривала 2 місяці. Спочатку визначали склад дітей-учасників, а потім із керівником проєкту підібрали твори для кожного читця. Послухали лисичку. Далі відбувалися майстер-класи та індивідуальні заняття з ораторського мистецтва, виразного читання, дикції та постановки голосу. Динька миша голюба. От так нас стало шанувати. Був на селі квачан собака. Надумався вовків злякати. У гості вов біжить. Водночас проводилися репетиції. На них учасники вживалися в ролі персонажів байок – лисиці, вовка, лева, півня, зозулі, синиці і навіть жаби. Вигадлива була. Аж плакала, як виглядала. Глядіть, щоб не було ніякого тут спору, бо перекору не терплю. Записувати аудіотвори – це насправді складна робота, тому що від того, як ти вичитаєш цю байку вдома і як ти проявиш емоції у байці, залежить від того, як її будуть сприймати люди, які її будуть слухати. Щоб результат був кращим, я роблю це перед дзеркалом, перед мамою, перед іграшками, перед котом. Для мене проєкт «Байки.UA. Діти для дітей» – це велика відповідальність, і я вже
Чекаю, не дочекаюся, коли школярі будуть використовувати наші проекти та будуть чути мій голос. Мне очень нравится записывать байки, потому что вот я, к примеру, записываю две байки, и одна из них «Лев Тамыша». Сначала, когда ты читаешь эту байку, ты должен быть разные интонации. К примеру, сначала ты «Лев», потом ты «Старенька мыша», потом, ну, и вот эта перестройка интонации очень для меня заинтересовала, и было очень интересно и как бы круто записывать байки. Наступным этапом став звукозапис аудіотворів. Це був неймовірний творчий процес. Кожен намагався прочитати доручену йому байку якнайкраще. Розпівав ти, літо Боже, скільки верст туди-сюди, аж плакала, як виглядала. От так нас стали шанувати. Який сивраг її приніс, нехай і біс. Дивуюсь я тобі. От-от. Уже почне кипіти. Понад 100 годин репетицій, 75 годин звукозапису, 30 аудіотворів, 20 дітей-читців, авторське музичне оформлення та звукошумові ефекти. Ось такий рецепт приготування ексклюзивного сучасного проєкту. У степу в траві пахучий коник, вдатний молодець і веселий. І співучий, і проворний стрибунець! Проєкт «Байки.UA. Діти для дітей» буде поширено в мережі інтернет, що дозволить охопити всі регіони нашої країни, а також україномовних жителів світу. Усі охочі у будь-який час, у будь-якому місті зможуть слухати наші аудіотвори безкоштовно. Ми приділяємо велику увагу висвітленню інформації за проєктом, і в цьому нам допомагають наші медійні партнери. Ми вважаємо, що активні люди, молоді, із бажанням зробити щось для суспільства і якось покращити життя в нашій країні, це саме ті, кого ми повинні підтримувати як журналісти. Тому ми обіцяємо поширювати інформацію про це, тому ми обіцяємо надавати інші наші ресурси і наші можливості для підтримки такого важливого проєкту. Хай кожна байка, озвучена дитячими голосами, навчить мудрості, добру та справедливості. Давно-давно, мовляють люди, що добренько роби, то добре й буде.